вітаю в студії «Часу новин». Мої колеги зібрали для вас найцікавіші події дня, що минає. Тож не пропустіть сьогодні про таке. Весняний призов, надання адмінпослуг та охорона довкілля відбулось засідання виконавчого комітету. На одержанні хабара викрито заступника міського голови одного з міст регіону. У Покровську запрацювала окружна прокуратура. Про завдання та цілі розповів її керівник. Роботи тривають. Покровські комунальники замінюють аварійні піддашки у мікрорайонах міста. Сотні лайків та візит правоохоронців. Поліція знайшла підлітків, що розважались пістолетом. Червонокнижні птахи по сусідству. У парку «Ювілейний» з'явилась пара білих лебедів. Про популяризацію спорту серед школярів, весняний призов та розширення спектру надання адмінпослуг йшлось сьогодні під час чергового засідання виконавчого комітету. Загалом було розглянуто два десятки питань. Всі подробиці у сюжеті моїх колег. Чергове засідання виконавчого комітету розпочалося зі звіту начальниці відділу освіти щодо популяризації серед учнівської молоді спорту та здорового способу життя. Наталія Гнатенко зазначила, що в школах постійно проходять різноманітні спортивні заходи, зокрема і онлайн. Були проведені такі спортивні заходи, як День здоров'я, Всеукраїнський олімпійський урок та Олімпійський тиждень, спортивні свята, Анума хлопці, ми казачата, тата, мама, я, спортивна сім'я, ігри патріотів. Відбулися міські змагання з волейболу, настільного тенісу, армрейсингу. Представник Покровського існувацького територіального центру розповів про початок призову до лав Збройних сил України. 24 лютого 2021 року вийшов указ президента по проведення позачергового призову на строкову службу. Через збільшення території обслуговування і з метою надання якісних адмінпослуг в 4 населених пунктах планують створити віддалені робочі місця фахівців ЦНАПу. Планується створення одного територіального підрозділу ЦНАП в місті Роденське та 3 віддалених робочих місць адміністраторів ЦНАП – це селище Новотроїцьке, Лисівка та селище Грищення. Затвердили члени виконкому низку заходів з охорони навколишнього середовища. Зокрема, направлені вони на озеленення та збір твердих побутових відходів. Заходи з озеленення частини парку Денасового селища – 300 тисяч гривень. Заходи з озеленення набережного парку Ювілейний – 200 тисяч гривень. Придбання машин для збору та транспортування побутових відходів на суму 7 мільйонів 770 тисяч гривень – це кошти місцевого бюджету. З них кошти Фонду охорони навколишнього природного середовища – 1 978 тисяч гривень. Придбання обладнання для збору ТПВ, а саме придбання контейнерів для змішаних відходів у кількості 200 контейнерів на суму 2 758 тисяч гривень. Також члени виконкому розглянули питання доступності маломобільних груп населення до соціально важливих об'єктів та затвердили перелік платних послуг, що надаватимуться територіальним центрам. Усього на засіданні було розглянуто більше 20 питань. На одержанні 2 тисячі доларів хабара викрито заступника міського голови одного з донецьких міст. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. У березні 2021 року заступник міського голови вимагав від мешканця міста Маріуполя неправомірну вигоду за позитивне вирішення питання щодо виділення 2 земельних ділянок для здійснення підприємницької діяльності. Свої послуги службовець оцінив у 2 тисячі доларів США. Під час одержання хабара правопорушника викрито та затримано. З власних джерел нам стало відомо, що фігурант цієї справи – заступник Селидівського міського голови. Мої колеги спробували зв'язатися з чиновником телефоном, однак відповів жіночий голос. Ну, зараз не можете поговорити, чим зайнят. А хто ви? Я супруга. А ви як-то можете прокоментувати события недавні, зв'язані з... Ніяких коментарів я давати не буду. А чому? До свидання. Поки без коментарів. Не вдалося поспілкуватися з мером Селидового Віталієм Нешиним, який не відповів на телефонні дзвінки. А от секретар міськради Руслан Суков деякі подробиці повідомив. Обыск проходив непосередньо у заместителя міського голови Паначевного Сергія Федоровича. У нього в кабінеті якби він був пойман на взятки 2000 доларів. Досудове розслідування у цій справі триває. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.
Вже 3 дні в Україні працюють окружні прокуратури. В Донецькій області їх 8. Покровська охоплює територію 14 громад, тобто весь Великий Покровський район. Очолив її Андрій Харина. З ним сьогодні поспілкувались мої колеги. Кабінет прокурора в Покровську найближчі 5 років буде займати Андрій Харина. Саме він призначений керівником окружної прокуратури. Журналістам розповідає, що великих кадрових змін не планує, але наголошує, установі не вистачає фахівців. Тому тут будуть раді тим, хто має хоча б 2-річний досвід роботи в органах і бажання працювати. При цьому в окружних прокурорів функції будуть такі самі, як і в їхніх попередників, територія обслуговування чимала. Охоплюємо 14 ОТГ, ну, а якщо, щоб глядачеві було більш зрозуміло, це Добропілля, Селидове, Мирноград, Покровське, Новогродівка, Курахове, Мар'їнка і ну, до лінії розмежування до Красногорівки. Це саме потужна і велика прокуратура в Донецькій області. Створення окружних прокуратур – це останній крок реформи. І зараз прокуратура орієнтується на суспільство та у своїй діяльності використовує сучасні механізми комунікації з громадськістю. Андрій Іванович каже, що вони всі співробітники змогли підтвердити свій професійний рівень. Працюватиме новий прокурор з тими, хто залишився. Маю намір нічого якби не руйнувати, те, що було до цього. Є і втрати, звичайно. Ми втратили десь відсотків 25. Я розумію, що люди, можливо, хтось буде звертатись до адміністративних судів, хтось не згоден з цими рішеннями, але це вже якби життя покаже. Перші 3 дні новий керівник знайомився зі справами. Далі планує провести координаційну нараду. В органах прокуратури Андрій Іванович працює 20 років. Остання посада – заступник начальника управління нагляду прокуратури Донецької області. Покровськ називає складним, але цікавим містом. Впевнений, що під його керівництвом прокуратура зможе добитися дотримування всіх законів. Його попередник Олександр Щепіхін залишився в органах прокуратури, але ким саме – не повідомляється. Близько 100 заявок на заміну аварійних піддашків надійшло до покровських комунальників. Вони кажуть, роботи вистачить на рік. Цього місяця планують замінити 1/3 найнебезпечніших конструкцій. Роботи тривають щодня відтоді, як покровчани наприкінці лютого написали колективне звернення до лідера Асоціації вугільних міст Донбасу Андрія Аксьонова. Взагалі везде би зробили такі речі. Лариса Андріївна спостерігає за тим, як комунальники замінюють аварійні піддашки в будинку 1Б мікрорайону Сонячний. Щоб якісно поміняти, потрібно вміти ставити, монтувати, їх збирати і монтувати. Ці ставити гораздо проще, не такі аварійні, ці нові, бетонні аварійні. Комунальники роблять усе поетапно. Спочатку демонтаж, далі прибирання сміття. Паралельно робочі працюють над новою конструкцією піддашка. Час для монтажу обирають, орієнтуючись на погоду. На базі, коли плохі погодні умови, відбувається заготовка основання конструкції козирька надпід'їзного. І ми поставимося під роботу, під загрузку автокрана. Соответственно, в день може бути і 1, і 4 козирька. Комунальники вже замінили 12 піддашків. Ще пару десятків планують оновити до кінця місяця. В першу чергу беруться за аварійні. Старий бетонний піддашок весняних примхів погоди міг би і не витримати, скажуться мешканці під'їзду. Але за власний кошт зробити це не могли. Дорого. Во-первых, треба сварщика. Во-вторых, треба набрати матеріалу, те, що треба. А якщо мужчини ще можуть зобразити, що треба. А жінки – це рідко які. Тому, коли дізналися, що за сприяння лідера Асоціації вугільних міст Донбасу Андрія Аксьонова у лютому було розроблено міську програму заміни аварійних піддашків у Покровську, актуалізували і своє звернення. Ці козирки користуються популярністю, так як вони легкі, так як вони удобні, так як вони легкі в експлуатації. Заявки у нас не поміняних ще порядка сотні козирків таких бетонних. Монтаж нових піддашків виконує одна бригада комунальників. Обіцяють, полегшені конструкції служитимуть щонайменше 10 років. У другій частині не менш цікаві сюжети, тож не перемикайте. Сотні лайків і візит правоохоронців. Поліція знайшла підлітків, що розважались пістолетом. Їх 60 у Мирнограді визначили утримувачів стипендії міського голови. Бронза наша. Покровська боксерка вдало виступила на чемпіонаті України.
Червонокнижні птахи по сусідству. У парку «Ювілейний» з'явилась пара білих лебедів. Поліція розшукала неповнолітніх, що виклали в соцмережі свої розваги з пістолетом. Компанія підлітків розважалась вистрілами у вікно та знімала це на телефон. І відео набрало не тільки чималу кількість переглядів, а й зацікавило правоохоронців. Подробиці далі. Поїхали. Ага. Ось так розважалась компанія неповнолітніх. Це відео вони виклали в соцмережі, і воно миттєво поширилось. І питання дорослих, чому та для чого це зробили, викликає у героїв відео лише здивування. Ні разу не держав, захотілося вистрілити один раз. І все. Якщо б попав, то мені... Це стартовий пістолет, він не настоящий. Ну, я розумію, але цей звук... Обичний звук, вон діти бігають, навіть зимою петарди взривають. Ну, що тут такого? Це те ж саме, як петарди. Навіть помощніше взривають петарди, громче, ніж цей пістолет. Тобто, в принципі, нічого плохого не завершив? Нічого. Компанія сиділа за столом. Видно, що на ньому спиртні напої. Хлопці пояснюють, що проводили вечір разом. Відпочивали. Не пили почти. Це не ми. Почти, та скільки? Та ми немного там випили. Відео розваги набрало 12 тисяч переглядів тільки зі сторінки головного героя. Та ну я сюди свої історії влажу, от виложу. А добрині багато друзів по Інстаграму? В якому сенсі? Ну, після цієї історії ваша крута вийшла? Та нормально. А чого? Є чуть-чуть одобрення. Ну, в общем, ти крутой парень тепер. Та, такое. Не дуже. А помимо стрільби, чим в житті займаєшся? Учусь. Поліціянти знайшли хлопців менше ніж за добу. Кажуть, ретельно відстежують всі соцмережі. Батьків підлітків та їх самих запросили на бесіду. Зрозумійте тепер громадян, які на той час були там внизу. Ми сюди прийшли, власне, не покарати, не наказати. А щоб в подальшому такі ситуації були уроком. Загальною проблемою суспільства, батьків та правоохоронців назвав цю подію начальник поліції. Хлопця, що стріляв з пістолета, притягнуть до адміністративної відповідальності за статтею 173, а його батьків – за 184 за неналежний догляд за своїми дітьми. Окремо поліцейські з'ясовують, де хлопці купували спиртні напої. Після цього притягнуть до адміністративної відповідальності того, хто їм їх продав. Юні мирноградці, які стали переможцями творчих конкурсів, спортивних змагань, призерами предметних олімпіад, отримують від міської ради щомісячні грошові стипендії. Кожного року список отримувачів оновлюється. І напередодні визначились кандидати на поточний рік. 60 кандидатів ми повинні затвердити. Затвердити 60. І 4 випускники. Заяв у нас було вдвічі більше. Вдвічі більше. З року в рік кількість претендентів на отримання стипендії міського голови зростає. Цьогоріч комісії довелося обирати найдостойніших із 136 школярів. 10 учнів отримуватимуть щомісячне заохочення за свої успіхи у навчанні. Ще 20 отримують стипендії за свої художньо-естетичні досягнення. У нас з'явились нові кандидатури, але такі досягнення, які вже мають наші постійні вихованці того ж центру Бригантина або Палацу культури Україна або музичної школи. І дуже приємно було, що в цьому році такі стипендії ще отримують діти, які займаються декоративно-прикладним мистецтвом. Але найбільше успіхів юні мирноградці досягли у спортивному напрямку. На розгляд комісії було подано 48 кандидатур. І комісії дуже важко було обрати з них кращих 30. Така копітка праця була всього відділу освіти. І ми на комісію міського рівня вже виходимо, вже майже визначений стипендіат. І вперше стипендію буде отримати дитина, якій всього 6 років і навчається у першому класі нашої школи. До речі, вперше стипендію міського голови юні мирноградці почали отримувати ще у 1999 році. І тоді це було 30 гривень, і отримували її усього лише 25 обдарованих дітей. Наразі сума збільшилася в десятки разів.
У нас цього місті працює 3 стипендіальні програми і загальна сума, яка передбачена у місцевому бюджеті, 420 тисяч гривень. Ми повинні мотивувати наших дітей, дітей нашого міста, займатися спортом, займатися культурою, займатися наукою, бо це наша гордість, бо це наше майбутнє. Тож, за результатами засідання члени комісії затвердили перелік обдарованих дітей, які з травня по грудень будуть отримувати щомісячну стипендію розміром від 350 до 400 гривень. Також заохочення з міського бюджету за високі досягнення отримують і випускники шкіл. Цього року таких четверо: Вікторія Самойленко, Даніель Секірін, Віолета Атаманюк та Микола Бусов. А Анастасія Скачко за свої досягнення у навчанні отримає обласну стипендію. З 8 по 14 березня в Ужгороді проходив чемпіонат України з боксу серед жінок. Столиця Закарпаття зібрала найсильніших спортсменок країни. Загалом у 3 вікових категоріях було більше 9 сотень учасниць. У наймолодшій групі змагалась і покровчанка Поліна Грищенко. Вона дуже впевнено одягає боксерські рукавиці і шолом, ховаючи під нього свої коси. Ця тендітна дівчинка досить впевнено тримається на ринзі, в якому суперники – хлопці. Як противника, вона дуже достойна, іноді хитрить. Мало хто з дівчинок готовий перебороти свій страх і вийти в бой, в ринг, а ця дівчинка завжди переборить себе. Поліна Гріщенко, учениця 8 класу 6 Покровської школи, єдина дівчинка в регіоні, яка так успішно виступає на всеукраїнських змаганнях. До секції боксу прийшла рік тому, але прагнення до перемоги, бажання бути кращою та щоденні багатогодинні тренування вже дали результат. На чемпіонаті України, який пройшов на початку березня в Ужгороді, вона посіла 3-е місце. Перший бой, дівчинка, видно, була новичок, багато дівчинок завжди приходять. Не знаю, как-то удалось, как-то все-таки по очкам выиграла. А второй уже, видно, соперница поопытней. Ну, чувствуется, знаете, что человек непростой. Ну, так получилось, что проиграла. Тренує Поліну єдина в регіоні жінка-тренерка з боксу Кристина Рязанцева. Вона з дитинства на «ти» зі спортом. Спочатку я просто помогала папе, иногда его заменяла на тренировках. И я поняла, что мне это нравится. Мне нравится работать с детьми. Далее я поступила в институт, отучилась, получила спортивное образование. Так, скажем, и началась моя карьера тренера. Допомагає Кристині виховувати чемпіонів її батько Олександр Швайко. Все своє життя він віддав роботі з дітьми, виховував чимало чемпіонів та призерів міжнародних змагань. У нас зараз два матчі, які розглядаються. А они сборники Украины, это Ломакин и так. Мукич Данил, сейчас он сборник области. Сейчас, в данный момент, он присутствует в втором рагу. Он находится на чемпионате Украины. Кожна перемога – це сходинка до нових звершень та викликів. Тож покровські боксери знову відточують свою майстерність на ринзі. На водоймищі у парку «Ювілейний» прилетіли лебеді. Птахів помітили на нульовці напередодні ввечері. А вже сьогодні вранці десятки містян птахів підгодовували і фотографувались з ними. І наша Вікторія Кузьміна також. Парк «Ювілейний» вже давно став улюбленим місцем відпочинку городян. А ще це місце облюбували і дикі тварини. Тут вже живуть білки, качки, а нещодавно тут з'явилася і пара білих лебедів. Червонокнижні птахи прилетіли до паркового ставку ввечері в середу. Спочатку їх було 5, але на сьогоднішній ранок залишилося 2. Директор парку Костянтин Деревинський каже, різноманітна живність явно облюбувала нашу зелену зону. Бо є тут білки, дикі качки, черепахи, андатри та фазани. Тепер от і лебеді додались. Парк, посещают наши бабушки, спортсмены, местные жители. И когда сегодня пришли в парк, то увидели такую картину. На нашем ставке появилась пара прекрасных лебедей. То есть все были в восторге. Новина про появу лебединої пари миттєво поширилася містом. І з самого ранку до водойми приходять городяни. Спостерігають за птахами та фотографують на пам'ять. Взагалі супер. Значить, їм тут подобається. Надіюсь, вони тут залишаться. Та шикарно. Вони були в Запорожжі на днях. Тільки позвонила сестрі. От Запорожжя, а тепер вони в Покровські. Душа радується, так красиво. Ми кожне утро ходимо. Там білочок кормимо, тут ще кошки є, кошек кормимо.
Ну, а это вообще прелесть. Така зацікавленість птахами трохи бентежить директора парку «Ювілейни», адже всі намагаються підготувати лебедів, а раціон їхній має певні особливості. На самом деле лебедей ни в коем случае нельзя кормить хлебом. Ни в коем случае, потому что у них забивается дзьоб, и они могут просто погибнуть. Чи то добре підгодовували покровчани лебедів, чи навпаки погано, але як тільки-но ми закінчили зйомки, пара птахів взяла розгін та полетіла. Що ж, будемо сподіватися, що вони таки повернуться і будуть прикраси у нашого парку. А це була остання новина випуску. Зустрінемось завтра. Бувайте!